побачили, що коли вони приїжджають на фестиваль, вони не бачать сцени, тому що коли люди стоять, а людина не військова, вона може бачити тільки спину. І минулого року ми поставили платформи для них, ми робимо і що ми будемо робити. Ми зробимо знову ж такі платформи для людей на візках, привеземо біотуалети, також хочемо довести душеві, зробити доїзд. Наша задача – зробити доступним фестиваль і показати місту, що є люди, які не можуть, наприклад, користуватись без візків. Дуже часто в нашому суспільстві ще буває так, що люди стороняться людей з інвалідністю, вважаючи, що це щось, якийсь інший світ. І тому між нами і нормальними здоровими людьми виникає якийсь теж такий бар'єр. Доступність на фестиваль – це типу, як один із перших кроків для того, щоб ці бар'єри були стерті, і більшість людей з інвалідністю зможе відвідувати подобного роду заходи.